Вибухи, стрілянина та важка техніка в Івано-Франківську вже третій день тривають антитерористичні навчання. Фінальною операцією стало знешкодження умовних диверсійних груп, які проникли на територію міста та мали на меті здійснити підриви на об'єктах критичної інфраструктури. У даному випадку – на залізничному мості через Бистрицю Солотвинську. Втім, на заваді їм стали добре озброєні бійці. Силовики спрацювали оперативно і відвернули загрозу теракту. Допомогли і чотирилапі. Ці службові собаки – аси у виявленні вибухівки і є відмінними напарниками під час проведення спецоперацій. Ми йдемо, бачимо невідомий предмет, коробку. Ми її не вскриваємо зразу. Спочатку працює собака, впевнюється, чи в даній коробці є вибухова речовина, чи немає, чи безпечна ця коробка, небезпечна. І якщо собака вже спрацьовує, тобто зовнішнім виглядом своїм указує на дану коробку, що в ній знаходиться якась вибухова речовина або пристрій, тоді вже вибухотехніки приймають рішення і знешкоджують на місці, якщо є можливість. В умовах, коли на сході тривають бойові дії, такі навчання вкрай необхідні, адже дають можливість правоохоронцям відшліфувати навики роботи в умовах терористичної загрози та скоординувати зусилля різних підрозділів. Основним завданням Служби безпеки є недопущення диверсійних і терористичних проявів на об'єктах критичної інфраструктури в місцях масового скупчення людей. Не випадково було вибрано останній дзвоник з метою мобілізації і доведення інформації до мешканців Івано-Франківська, для того, відпрацювати момент унеможливлення панічних настроїв. І я вважаю, що мешканці Івано-Франківська з розумінням віднеслись до даної ситуації. Загалом у навчаннях задіяли близько 500 осіб. Зокрема, працівників Служби безпеки України, Нацполіції, ДСНС, військових, медиків та представників органів місцевого самоврядування. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.